Так, я дуже рада. Як почати фліртувати, тема пішла. Вийдеш звідси, який прокачений. Нахватаєшся від цих взрослих матюків, як мінімум. Я анекдотів. Ті, хто підняли руки, хто сказали, що без стосунку. Як часто ви виходите на тренувачку? Кожен день ніхто без стосунків. Спортивно ви маєте на увазі? А тому, що зазвичай ті, що на стосунки, вони кажуть, Ксюха, ну яка тренувачка? Я фліртую вдома з мужчиною. Прекрасно, дівчатки! Боже, спасибо! Що це значить? Кожен день, коли стосунки, ти все одно вже себе стримуєш. Ну, то есть, типа, не підеш морати. Я так буду, коли в мене нема стосунків, я боюсь, що потім заволочат все-таки. А коли є, я потім така, пішла я до чоловіка. І поплюбувалися додому. Давай вернемося до твого питання. Пацани, як сказати, як дівчинка повинна сказати м'яко, щоб не обідати, але при цьому сказати, ні, нічого між нами не буде. Ваші теорії є. Це дуже класно. Ні, давайте. Знаєш, зараз такі чоловіки, що люблять із дітьми і з чоловіком. Так що... Давай робити четверту, знаєш. Хлопець жорстко кадрує дівчинку. От як її відмовити? Екологічно, щоб його не образити. Я би сказала, чувак, я дуже люблю секс, якби ти ок, ти прикольний, ти мені подобаєшся, і я в сексі хороша, але якби трохи рандувати, давай може на каву сходимо. Ну ти прикольний, мені сподобалося. Дуже доросла позиція, дякую тобі. Це прямо. Прямо і доросла позиція. Ти прямо кадри. Це то, що мужикам, нам мужчинам нужна пряма позиція. Ні, так це чесно, все понятно. Да. Я можу бути готова трошки пізніше, треба ще ближче познайомитися, бо я вже, все, пішли. Ну, да, все правильно. Зовсім поки? Тут і згодна, і не згодна. З такої точки зору, що поспілкувалися? А продовжуй. Я завжди за те, щоб бути в чесності. Ну, прям реально в чесності. Тому що, ну як ми можемо обрати... І уваження теж дуже важливо. Звісно. Насправді є от така от в психології така штука. Ми не можемо когось образити, ми можемо тільки образитись. Тобто, по суті, реакція другої людини – це просто реакція другої людини. І це вже питання до нашої осознаності. Ну, типа, якщо мені сказали «ні, я не хочу» або «ні, мені не інтересно», питання тільки до мене, якщо мене обідало, що мені тільки що пацан відказав. Да? Але ми в нашому соціумі, опять же таки, в нашій культурі, ми часто на це звертаємо увагу, і для цього і маркетингові тренінги проводяться, що типа, ой, давайте, дівчатки, зараз прокачаємося, ваша задача зібрати 100 ні, давайте прокачаємо вашу женственність. Блять, у вас все нормально з женственністю. Просто дозвольте їй протікати в вас. В кожній з вас своєї женственності достатньо. Кожна із вас знає вже свій ресурс. Вона бачила і знає цю картинку, яка вона в своїй голові влучує в тій от формі. Якщо ця картинка, звісно, завишена, що я така, я так, допустим, я там дивлюся на себе, і в моїй картинці я важу там 47 кілограм з четвертим розміром груді. То, блядь, ну куди? Ну ні, це вже називається завишена картинка. Ну, якщо я дивлюсь на себе і розумію, о, тут я зараз піду зараз на спортик, тут я зараз підтягну своє тільце. Це все, все нормально зі мною. Я така, як я є, прийняття моє таке, як я є. Що таке нормальна женственність? Це коли я приймаю себе такою, як я є. Що таке сексуальність? Це коли я вже чувствую свою сексуальність, знаючи свою енергію, я вже з собою знайомлюсь і дозволяю собі ощущати себе через весь мір, який є довкола. Тепер наступне питання. Як мені йти фліртувати з мужчинами? Через чесність, тренуючись. Як я буду знати, яка моя методика лучше всього? Я 15 років прожила в стосунках, де мій чоловік казав, якщо даже хтось тебе пригостив кофе, ти мене вже придала. І я отак от приходила до дівчинок своїх, які працювали, баріста, де ми сиділи, сплетні, де я ходила, соцопроси проводила, чи любите ви штучні сіськи, чи ви більше за натуральні? Дівчатки, такі вопроси. Що, вони мужчинам не задавали? Задавали, можна вас пригостити кофе? Блять, це ж предательство. Це ж предательство. Нельзя. Це вже флірт. І при тому флірт для мого чоловіка це сприймався, ну, прям все це змінено. Якщо ти комусь улыбнулась, якщо навіть ми йдемо по торговому центру і хтось подивився на мене, ти що, я на нього дивилась? Ні, то це ти видно, що на тебе так. Оранжі нету, не було оранжі. Можна я добавлю? Ок це? Ні, це не ок. Це не так. Донести, це дівчатки, якщо ви попадаєте в таку ситуацію, блядь, валіть нахер звідси, тому що це проводять, тільки психопати так проводять. В
все нормально з вами, прокачувати свою жінственність, нормально фліртувати з колегами по роботі, ненормально маніпуляцію це переводити. Нормально один раз пофліртувати, сказати там, принеси мені, будь ласка, кофе. Один раз сказати це норм, коли сказати кожен день і отак от місяць, ой, я не знаю, без тебе ви кофі не пили, принеси ще. Це вже маніпуляція, це вже використання чоловіка. Це вже тоді на карму і на совість кожного із вас. І тепер, як фліртувати? Та відкрито. Як би хотіли, щоб з вами фліртували? Як би вам би хотіли, щоб фліртували? Хочеться сьогодні випустити свою Саманту? Випусти Саманту. Приходиш, зараз буде секс. Відкликнеться. Хтось там буде, який відкликнеться. Та понятне діло. Хтось там буде. Хочеш просто в ігровій формі, або хочеш просто в трендовій формі. Дівчатки, йдіть і тренуйтеся. Ви не узнаєте, що у вас працює більше всього, якщо ви це не натренуєте. Знайомитесь, отут у вас маса. Ми фліртуємо, ми навіть це не осознаємо, як ми фліртуємо. Вже создання зорового контакту одним з одним – це є перша форма флірту. Ми фліртуємо кожен раз, ви представляєте? Mm-hmm. Ми з дитинства це на подсознанні вчимо. Ой, Боже, я не знаю, я ні з ким не фліртую. Серйозно? Ти тільки що зі мною пофліртувала, поки говорила фразу, що ні з ким не фліртуєш. І що далі робити? Якщо в тебе є цікавість до людини, прийшов парень, якщо є цікавість до людини, тобі не треба буде придумувати заготовки питань. Якщо є цікавість, інтерес, ти вже спитаєш, вау, яка в тебе красива ця от штучка, де ти таке зробила? Де ти таку штучку знайшла? Форма комплімента. Завжди комплімент є кайфовим вводним етапом флірту. Правда вже хочеться відреагувати? Так, приємно. Сама зв'язала. Не перегибайте, дівчатки, не перегибайте по компліментам до мужчинки. А, ти такий сексі, пексі? Або вау, в тебе такі штані прям, де ти такі купив? Такий, блядь, нахуя тобі? Там, де я купив, бивша подарила, нахуй я вам ще ці штані вдів. Спалю в суботу в полнолуні. Яка має бути міра оцього флірту? Щоб людина теж не подумала, що ти хочеш зразу цього сексу, або що ти якась легковажна і ти ходиш, що ти неадекватна, наприклад, чи ти тільки літаєш. Яка має бути грань? Дивіться, к сожалению, зараз так склалося в соціумі, і от мене там теж я кілька років ходила по Тіндеру, наблюдала за тим, як чоловіки реагують, я тестувала на них, експериментувала на них. Були навіть такі, де я експерименти проводила, і приходили ми на каву, я казала, ти зараз подопитний, ти ведеш себе точно так, як ти хочеш, в кінці я тобі задам питання, ти мені дасиш відповіді на питання. Він таке, ніхуя собі, а ти таке, ба, що там, з чим там зв'язано? Ти будеш моя вчительниця? Боже, це ще з сексом, я така, о, да, дітка, давай. Тобто різні були. Але яку я штуку зловила? Були мужчини, коли незначительний фір, без всяких там дотиків, без всяких, це був просто посмішка, просто погляд, а це вже восприймав. Давай, тебе зараз понасажую, понімаєш? Були мужчини, з якими вже і там, і сяло, і така. Простіше, так на тобі, ти дуже сексуальна просто. Продовжуй. Коли вже і так, з тої сторони, такі, ай, ну це ж ти оці, це свої дівчакові оці от штучки, чари, в мене таке не роботи. Тобто, як дізнатися, є міра чи немає міри? Ну, тільки оральні техніки в помочь, і словами через рот. Тобі так ок чи не ок? Ну, я не перегнула. А яка в мене ціль взагалі? Я що хочу? Я хочу його зараз соблазнити? Я хочу, щоб він мене бачив як сексуальну партнершу? На перших побаченнях ми ще не знаємо, що ми до тебе не хочемо. Тому що перше не вважається побачення. Перше це зустріч. А далі вже побачення, а далі вже пізнавання. І там вже ж флір, дивіться, коли ми не включаємо голову, коли нам не треба аналізувати, коли нам не треба це, типа. А щоб він про мене нічого не подумати. Бля, він же тебе вже в всіх позах. Якщо він вже прийшов на свідання, що якщо він прийшов з цвітами, він же тебе отимів 15 раз в усіх позах. На тонкому плані. Не треба придумувати оцю ілюзію. В ідеалі все відбулося, що ти прийшла додому і вже теж в різних позах отиміла його. Понімаєш? Ну він такий, де цвіти, подумав про тебе. Все, ми всі дуже прості. Якщо ви вже прийшли на побачення, далі, ти що хочеш добитися?
хочеш френд-зону, ти всегда ж можеш перейти в френд-зону, правда ж? Ти ж знаєш свою міру, ви ж чувствуєте міру в спілкуванні, ви ж чувствуєте, коли ви з колегами йдете, і це просто флірт, шуточки якісь, компліменти, але от там така от відстань. Дальше не піде. Правда? Тобто там же ж не треба сказати, далеко. Що завгодно, далі все одно правда? Не піде. Правда? Ну все. І ви так само чувствуєте, коли ні, то я чувствую по собі, що це мені нравиться. Можна пустити далі, так? Да? Так, да, прям ласкоче, прям мурашечки по тілу. Ми ж теж чувствуємо, як зробити там і гратися. Дозволити собі цю вкусність. Зняти важність, в тому ж числі, зняти важність – це правило в усіх питаннях. От вчора, що Оля розказувала про виступання, це в усіх питаннях так. Зняти важність. В будь-якому випадку це останеться як тренування. В будь-якому випадку я зекономлю, я завжди так говорила, коли я йду зараз на побачення, щоб зекономити собі время в цих длительних переписках, бо в мене піздець як багато роботи. В мене немає цього часу. Писати. Звісно. А воно ж як неграмотне напише, то можна вже й не виходити на побачення. Ну це вже, знаєте, це вже, хто до чого доїбався. Кожному своє. А якщо в нього ногті не обрізані? А капці, якщо не начищені? Це можна виправити, а не грамоти. А якщо то ти? Не можна! Не можна! А якщо йому за 30 і в нього є маленька собачка? Тікай! Тікай! Вже був. Це просто діалог. Телефону треба дати, від кого тікати точно. Собачка, це все, це тікай! Що? Що? Що велике? Він якийсь маньяк попався, чи що? Вони діти, боль, которую Настя питала. Вони хочуть тебе, хочуть трахнути. Ну, типа, ну їм мамка якась треба, я не знаю. Це трендозики. Дівчина так переживала, мені кажеться. Я просто хотіла уїжджати від мами, бо вони собачки. Ні, деякі не уїхали ще. Собачка мамина, бо мама сказала, погуляй. Ну, бачите, правильно сказала, що в кожного різна міра цього флірту. Якогось достатньо, щоб я так просто подивився, сказав щось приємне. І це для неї вона вже там вже потекла, знаєш? Готово. А для мене там треба, щоб для мене там за член взяли, условно. Ну як ти це приймаєш? Ага, так от до чого це було. От, отреагував, пошло. Так от, що ти хотіла. Да. Ну так, це треба ж. Але ж дивіться, ребята, наскільки нам полегшує. Флірт – це ж ігра насправді. Ми ж кайфуємо в цьому флірті. Тренуватися, натренувати цей навик як навик ми можемо тільки тренуючись. Навіть якщо б я вам зараз розказала фрази, які говорити, ви, блядь, вийдете звідси, навіть якщо позаписуєте, ви ніхрена з цього не вспомните. Що ви вспомните? Анекдоти вспомните, чиюсь історію вспомните, хто сказав. Ви вспомните те, що десь... собачкою, да. Да, може, собачкою, понімаєш? Ви вспомните гіржики якісь, ви вспомните цю сценку, можливо, для себе щось візьмете. Бібліотеку! Ну ви не вспомните, не вспомнили би тих слів, понімаєте? І техніки флірту потрібно напрацьовувати. Я своїх дівчинок по п'ятницях вивожу в полуночники. О, клас. Тренування у вас, один коктейльчик мало, давай два. Давай і мужики три. Такі зразу око, три. Швидкі побачення. Насправді. До пацанів, які холості, я теж хочу попросити вас, пожалуйста, будьте лояльним, давайте обратну зв'язь, красиву, коректну, обратну зв'язь дівчинкам про то, там, як фліртувати їм, вони теж не розуміють. Нам це теж важливо. Дуже круто, коли пара сходиться. Оце щас... А ти їх виводиш, щоб з ними знайомились, щоб вони знайомились? Ну, щоб і вони, щоб і з ними. Оце зараз мені як чоловіку було взагалі дуже круто услышати, що вони теж не розуміють, як фліртувати. То, звісно, ребята, це вообще дуже ми ж як з різних планет. Бо звичайно, коли ну, от я по собі, да, раніше, як я був, я віжу гарну, бачу гарну жінку там за баром чи ще щось. Я думаю, а зараз я підійду, почну фліртувати, а вона на мене подивиться, як на ти хто, ти що? Тобто. А тепер я буду знати, що вони такі самі, як і ми. Звісно, пробуйте, раз на границі. А, да? Полуночник, говорить, це все нормально, подивись. А ти ходиш в полуночники? Рядом. Начну. Ага, рядом же, скинеш адресу, ми будемо йти назад, зайдемо. Я жартую. Оксана, я би хотів додати те, що ви сказали. Ось це мій папа, і він власний кафе. Якого, полуночники? А якого, скажи? Турман. Турм, ми підемо до нього фліртувати. Домовились? Все, до речі, на всіх конференціях розповідають, що
закладі сидять дівчата, то вони прям манять мужчин. Да, насправді так і є, тому що ми всі йдемо на енергію друг дружки. Ми всі завжди. А навпаки, не працює хороший вік. Я что хотел сказать, вот вы говорите, что, ну, в моем понимании, я говорю свое мнение, флирт, прежде всего, мужчина понимает, обычный мужчина понимает любой флирт, который девушка себе думает, а, я только пофлиртую и больше ничего. Мужчина понимает это буквально, это предложение на танец. Интимный танец, близкий танец, реальный танец. Это не просто мужчины, мы понимаем это однозначно. Если мне девушка улыбается, как-то говорит не так, как со всеми, для меня, а, что-то она хочет. Простая философия мужчины простого именно такая, что раз девушка с тобой разговаривает не так, как со всеми, значит, ты какой-то особенный. И она тебя хочет. Конечно, ты как минимум ей подобаешься. Поэтому в этой связи для девушек, которые замужем, которые или которые не хотят флирт перевести в интимную близость, в моем понимании этого не нужно делать, потому что мужчина понимает это однозначно. Ты что-то хочешь, и я все готов. Все мужчины так понимают? Я не знаю за всех мужчин, не могу ответить. Я скажу тех, которые я знаю, себя включая. Если девушка, ну логика. Логика простая, мы прямолинейные, нам же нужно буквально. Вы там догадайся, мол, сам, что я себе придумал и что я сказала. Мужик такой, ему нужна конкретика. И он смотрит по делам. Если ты ведешь себя не так, как со всеми другими мужчинами, со мной, значит, что-то особенное. И мужчина, потому что мужчина сам так будет делать. Мы сидим по себе. Если я к одной девушке отношусь не так, как со всем другим, она мне нравится. Мы мыслим по этим категориям. Раз у нас со мной ведет себя не так, как со всеми, значит, у нас может быть шури-мури. Хорошо. Мне подобается. Я говорю только то, что говоришь, я, да, да, мое мнение. То, что я почула. Я почула, как ты говоришь, с формы холостяка. То есть, да, если я холостяк, и девочка зі мною